9 кілометрів на двоколісному обласний центр прийняв «Велодень-2017». Стартували його учасники від кінотеатру імені Шевченка. Маршрут, як і минулоріч, лежав через вулицю Проскурівську, Старокостянтинівське шосе, Зарічанську, Степана Бандери, Кам'янецьку і мікрорайон Гречани. Фінішували велосипедисти в парку імені Чекмана. Ой, враження дуже позитивні, стільки людей, така хороша атмосфера. Ну, взагалі велосипедисти – це здорові люди, які завжди підтримують здоровий спосіб життя. І дуже добре, що організували такий заїзд велосипедистів, де люди можуть покататися і подивитися на інших, і підтримати інших. Ну і свого роду це пропагування здорового способу життя і перехід на велосипедний транспорт. Хмельничанці Лесі заїзди на двоколісному до вподоби. Каже, на велосипеді готова подорожувати містом чи не щодня. А от у велодні дівчина участь бере вперше. Погода гарна, неділя, вихідний, велосипед є, компанія є, все, що треба, є, тому чому б ні. 9-річна Дарина до велодня долучилася вдруге. Каже, цього разу довелося неби як крутити педалі, аби проїхатися в одній колоні з іншими велолюбителями. Ми спочатку не встигли, ми всі поїхали, а ми не встигли. Потім ми їх наздогнали. Було, чому ми долучилися? Тому що цікаво їздити разом на свіжому повітрі, ще й займатися спортом. Велодень у Хмельницькому започаткували в 2008 році. Тоді його учасниками стали 17 ентузіастів. З кожним роком кількість охочих разом проїхатися на двоколісному містом збільшувалася. У 2015-му таких було 500, а цьогорічний Велодень у Хмельницькому об'єднав більше 800 велолюбителів. Велодень-2017 відрізнявся від своїх попередників насиченішою програмою, стати учасником якої могли не лише ті, хто мав з собою велосипед. Цього року в нас більше конкурсів, ми задіяли усю родину, сімейна естафета у нас буде, ось для маленьких діток більше конкурсів. Для наймолодших організували конкурс малюнків. Дітлахи кольоровою крейдою зображували все, що бачили навколо, і, звісно, не забували про свій екотранспорт. Я малювала велосипед. Велосипед свій. Я на ньому їжджу всюди. Я хотіла зобразити це свято. Мені воно дуже подобається. Я ніби хотіла його як найкраще. Сонечко і бабочка. І що? Діва і бананчики. Там не що не є. І що? Костюмикатик. А це вже конкурс для всієї родини. Завдання його учасників – скласти велопазл. Поки одні майструють з карток велосипед, інші готуються до велоперегонів. На старті знову наймолодші. Переможець дитячих велоперегонів, 5-річний Артемчик, у своїй першості не сумнівався. Каже, що сили крутив педалі. Я їхав дуже швидко. Їздили, складали вірші на велотему і ділилися знаннями з правил дорожнього руху. Це та багато іншого робили учасники Велодня 2017 в Хмельницькому. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.